Вчора увага всього Дніпра була прикута до АТБ-марафону. Ганна повернулася із медаллю. Нагорода буде нагадувати, що ніколи не варто здаватися і завжди треба прагнути до мети, навіть якщо ти пересуваєшся на візку. Ми приймаємо участь у марафоні, їздили на марафон. Дистанція у нас була, там я точно не пам'ятаю, але велика. Так що ми навіть не добігли. Трошки не добігли. Марафон був важкий. І Ганна не єдина учасниця, яка не досягла фінішу. Втім, вона не побоялася і взяла у ньому участь. Але найважчою для дівчини була дорога додому. Високі бордюри, які доводиться долати десятками кожного дня, без сторонньої допомоги можуть стати непереборною перешкодою. Живе Ганна у Придніпровську, куди із центру міста добирається маршрутом номер 35. Ну, ви бачите, так, що цей автобус не пристосований навіть цей. Він не пристосований, там нема пандусів. Потрібно на таких автобусах потрібно пандуси. А з пандусами автобусів у нас тільки два. Уровень нашої мобільності в місті дуже низький. Тільки где-то в каких-то возле каких-то центрів таких серйозних є якісь спеціальні дорожки. А так передвигатися в транспорті по бордюрам дуже тяжело. Поэтому ми дуже рідко виїжджаємо на якісь мероприятия. Тому що сил нет возити коляску. Лишається надія на те, що Дніпро будуть поступово робити доступним для маломобільних груп населення, закуповувати транспорт із пандусами, масово понижувати бордюри. І згодом виїзд до міста для Ганни та інших дніпрян, які обмежені у руці, стане зручною і звичайною справою. Олександр Славний, Костянтин Кесар, Опенюс, телеканал «Відкритий».